Сьогодні ми там розглядалися, очищали батьків, всі кридані тут, і всі такої символі, коли будь-яку, а знову арештовували. Справді за це запитали свої чоловіки, а почему не спробували, щоб ми підійшли окупати? Площа з'являється таблички з містами. Візьміть координати ваші. Які у вас видимі пошкодження? Ува, там, ну, спина вся. У вас тільки в понеділок будуть обстежувати. До понеділка не пройде? Які камери по спині ходять, я знаю, може і пройде. Може і пройде. Ну то наберете з тебе далі щось не так. Обов'язково, якщо в результаті він загубиться і не буде піднімати труп. Добре. Дякую. Але там пишуть, що там замахувалось, бачили, як били інших людей. Це 174-та. Пишемо. Це спеціальна кваліфікація. Ми все робимо. Все робимо. Телефони обов'язково контактні. Переписуємо. Давай Єгора переписати і дати йому на підпис. І, але до нього треба їхати. Я поїду. Так давай будемо їхати. Давай будемо їхати ще раз. Так, Гайне, скажіть ми вам. Добре, скажіть, так, так, так. Окремо, окремо треба. На 17 лікарень також скажуть. Я можу. Також від Єгора. Я також запитую. Давайте. Щоб зникли речі, щоб наслідок Допомога тим, що ви побили на щі. Щоб не було посля. А ви думаєте, що ви можете? Заяви давай. Хай знаходиться список людей, поки пошукують. Це, якщо треба живий з проломаною башкою, у нас пацан на офісі зараз лежить з проломаною башкою. Що?
Як звати? Та куди давати? Ні, мать не приймається кольоду, його треба в лікарню. Та куди? Ми його з лікарні забрали, щоб мінки не забрали. Треба ж тут, як у нас. Ну, давайте відпустимо на службу, не підсвітлі. Да, Вадимна. Я пішов відділення. Ми його забрали. Став заяву. Не прийняли. Тобто на цій підставі вони будуть зробити кримінальні справи. Да. А я це саме ще раз сказав. Хлопці, рятуйте, чуйтесь люди до лікарні заведіть. Та ні, він даже йому треба зараз відлишатися. Ну, та ні. Все, на нього пробили. Ну, нормально пробили. Дірки нема. Вилив, чуйте. Щоб не було того вилу вилитися. Ти в лікарі, нам що буде таке страшно? Наша людина, він нормально. Вона рентген зробить. Якщо навіть написати зараз заяву, то на субмедекспертизу варто. Варто, воно зафіксовано. Має бути зафіксовано, а заяву можна писати і після того. Вони ж факт про те, що є зареєстровано факт убиття, так, який сам. Так, заплатно. Якщо через заяву, вона безкоштовна. Але тільки збирають гроші там на те, що розплатити. Ми зараз поділяємо. Паспорт у нього є? Та все забрали. Ну, все залишили, без документів, всі ж речі залишилися на сьогодні. Зараз ми пишемо окрему заяву, яку буде підписувати Соболєв. Будемо окремо писати заяву про те, що пропали речі. У людей пропали також паспорти, пропали телефони мобільні, пропали... Все залишилися. Всі документи пропали. Зараз будемо писати...